Розриви важких артилерійських снарядів та мін чим далі, то потужніше лунають на околицях Кримського, що на Луганщині. Російські убивці усе частіше застосовують там важкі калібри. Смертоносне залізо прилітає на позиції до українських військових та не оминає подвір'я цивільних місцевих жителів. З чим пов'язана активізація ворожої зграї на ділянці фронту в Луганській області, дізнавався на передовій Дмитро Мороз. Найважче на околицях Кримського – це дістатися місця призначення. В таку погоду, як нині, тут найпростіше пішки. Можна військовими джипами, але на них полюють снайпери або на броні, яка може стати ціллю для ворожої артилерії. Зараз є один з найнеприємніших випадків на війні, особисто для мене, коли ти просуваєшся між позиціями військових, відкритими полями, степами, практично на очах супротивника. Поки ми добиралися до укриття, стали свідками недалекого бою. 12-та година дня, як ми бачимо, бій навіть і не думає припинятися. Спочатку працювали якісь міномети, було чутно, що важка артилерія. Зараз вже ми чуємо, що почався якийсь стрілецький бій. В окопах армійці зізнаються, як не день, то або мінометний обстріл, або заходять ворожі снайпери. На початку січня група професійних стрільців поцілила в одного з армійців. На жаль, вижити шансів у нього не було. Він тут дежурив, услышав, як почали відкрити вогонь по нашим сусідам. Він вийшов, почав здавати відповідку, щоб прикрити наших. І от условили. Снайпери полювали на армійців 3 тижні. Бійці евакуйовували тіло побратима цими окопами цілу годину під потужним обстрілом. 2 пулі обе, вважай, в висок. Ну, це не якийсь дилетант там з СВД сидить. Це по-любому підготовлені люди, які не перший рік цим займаються. Вчора ворог вдарив по цих позиціях з мінометів. Продовж останньої доби було випущено більше 30 мін забороненого калібру 120 мм. Ураження наноситься по вогневих позиціях, а також і, як кажу, навмання, бо міни потрапляють будь-куди, наражаючи на небезпеку цивільне населення. Останні кілька днів бойовики опанували ще й нову тактику аеророзвідки. Свої безпілотники маскують під польоти апаратів-спостерігачів ОБСЄ. Ми спостерігаємо своїми засобами розвідки, що в небі видно, як приліт здійснює безпілотний літальний апарат місії ОБСЄ, а над ним, тим самим прикриваючись, ворог застосовує свої БПЛА. На спорожнілих вулицях Кримського ні душі. Ми зустріли лише голову місцевої адміністрації. Він якраз об'їжджає населений пункт, аби зафіксувати нові його рани. Давно такого немає? У нас в Кримському не припинилися обстріли під час проведення президентських виборів. І потім протягом декількох місяців обстрілів майже не було. Але коли піднялось питання по відводу військ, почали стріляти по нам. З Луганщини Дмитро Мороз, Даніель Косаковський та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.